До нас сьогодні завітали координаторки Миколаївського волонтерського центру програм Ольга Кушнерик та Тетяна Тупайло. Вітаємо вас! Добрий день! Доброе утро! Розкажіть же нам, будь ласка, взагалі про ваш волонтерський центр, які проекти у вас є і, зокрема, про акцію «Добрі справи». Миколаївський волонтерський центр – це єврейська організація, і була создана на базі Миколаївського общества єврейської культури. И вот 7 апреля у нас день рождения, нам исполняется 3 года, и несмотря на столь юный возраст, нам есть, собственно, чем гордиться. Сегодня наша волонтерская база насчитывает более 200 волонтеров, возраст разный, и подростки, и семейные волонтеры с маленькими детками, и люди в таком почтенном, уважаемом возрасте, которые участвуют в проекте «Крылья доброты». Это всеукраинский проект, он есть в каждом волонтерском центре. Вот. И этот проект направлен на то, чтобы помогать людям одиноким, пожилым. Ми бачимо, що у вас є власна символіка, тобто ви не звичайний молодий волонтерський центр, у вас же є власна історія, власні члени команди. Чи можна до вас якось приєднатися і стати членом вашої команди? Конечно, мы рады всем желающим, которые хотят именно помочь нуждающимся, помочь этому миру, сделать добрые дела, добрые поступки и таким образом сделать этот мир добрее. Поэтому мы просто безгранично рады всем, вот, кто желает стать волонтером, стать частью такой большой команды. З понеділка наша програма вивчає слово дня. У нас є така вікторина, і ми вивчаємо іврит. Сьогодні анонсували про те, що слово дня буде стосуватися наших ранкових гостей, і наші дописувачі у соцмережах написали про те, що слово «Езра» має свій відповідник в українській мові як допомога. Чи правда це? Чи дійсно вони вгадали? І чи мають право на подарунок? Абсолютно вірно, звісно ж, да. Слово підтримка. Тож, дорогі наші телеглядачі, ми вже вам написали у наших соцмережах, ви маєте можливість замовити привітання для будь-якої своєї близької людини, просто передати комусь привіт. Пишіть нам у соцмережах, телефонуйте до нашої студії, ви отримали це право, а ми повертаємось до наших ранкових гостей. Розкажіть нам, будь ласка, тепер про акцію «Добрі справи». «Добрые дела» – акция, которую мы запустили с 21 марта по 20 апреля. А также в эту акцию входит всеукраинская акция «Неделя добрых дел». Она будет проходить с 15 по 20 апреля. Вот, и в эту неделю каждый город старается сделать как можно больше добрых дел. Проходит очень много акций в разных городах, и мы решили в Николаеве продлить эту акцию и сделать вот как бы месяц, такой именно месяц добрых дел, и таким образом мы хотим, чтобы наш город стал лучшим, вот, чтобы он стал как-то так вот добрее, вот ярче каким-то образом, если вот все николаевцы подключатся к этой акции и начнут вот в нашем городе делать добрые дела, помогать нуждающимся, потому что их, ну, очень много, и есть такие люди, которым нужна наша помощь. Ми знаємо, що у вашому центрі це вже не вперше відбувається така акція. Минулого року ми також анонсували. Розкажіть нам про підсумки минулого року, що і що ви плануєте у цьому році? Можливо, є якісь особливості, новинки? Можливо, з'явилося більше роботи для волонтерів? В этом году, да, конечно же, мы планируем неделю добрых дел, посетить гериатрический пансионат, посетить реабилитационный центр с детками-инвалидами и приют, детский дом. Вот, мы планируем мастер-классы, вот, игровые программы развлекательные, ну и, конечно же, подарки. Щодо подарунків, чи як можуть приєднатися меценати для допомоги? Я розумію, що ті, хто працює на волонтерських началах, ті разом з вами можуть готувати якусь культурну програму, а ті, хто не має вільного часу, але хоче допомогти, можливо, чимось маленьким, навіть якимось печивом, іграшкою, ще чимось, як вони мають цю змогу? Ну, мы тоже проводим вот такие вот акции по сбору вещей, либо сбор каких-то продуктов, которые мы можем потом отнести либо в детский дом, либо в реабилитационный центр, либо в гериатрический пансионат. Там печенька, чай, вот как бы такое, книжки даже собираем. Ну, то есть у нас проводят такие акции, у нас есть специальные коробочки, вот, и любой желающий может прийти к нам и вот оставить частичку себя, вот как-то так.
на улице Наваринскую, 23/1. Мы приглашаем всех, будем всем всегда рады. Давайте познайомимось поближче з вашою командою. Розкажіть про людей, які створювали цей центр, які щодня титанічною працею створюють допомогу для тих, хто її потребує. Конечно же, безусловно, прежде мы начнем, это наш директор Рыцкер Полина Григорьевна, вот, наша команда, это Мария Серпутько, это Ольга Кушнерик, я, вот, и, конечно же, все это происходит благодаря нашим волонтерам, которые принимают активное участие в разных акциях, в разных проектах, а их у нас очень много, вот, и всегда все с удовольствием помогают. А ось чимала у вас команда, чи працюєте обмеженою кількістю, а інші волонтери тільки з участю у акціях додається народ і стає потім менше? Звісно, є такі люди, які участвують, допустимо, ну, беруть участь тільки в одній акції, допустимо. А є такі, які, как бы, им захотелось принять участие в одной акции, но потом им понравилось, и они решили остаться и продолжают дальше вот, помогать им волонтерской помощью. А есть такие, которые именно вот хотят быть волонтером, вот у них есть определенная мотивация к этому делу, и они стремятся вот стать волонтером и несут таким образом счастье людям. Дякуємо, що сьогодні завітали до нас. І наостанок я пропоную вам поділитися із миколаївцями, у чому потреба для містян, для жителів міста та області, дійсно у волонтерській діяльності. Не тільки для тих, хто потребує допомоги, а для тих, хто потребує надавати цю допомогу. Наскільки це зараз актуально? Это актуально всегда. Всегда есть такие ситуации, люди, где нужна помощь людей, волонтеров. Это очень хорошо, это очень здорово. И ваша помощь всегда кстати. И это дорогого стоит. Давайте ще раз нагадаємо, що відбувається наразі місячні допомоги, у який тиждень буде тиждень добра, для того, щоб наші глядачі могли запланувати собі цей день, зв'язатися із вами і дійсно зробити свій вклад у допомогу містянам. Ми приглашаємо всіх прийняти участь в цій акції, зробити Миколаїв кращим містом. Вот, потому что мы любим Николаев, и мы стремимся к тому, чтобы он процветал. Поэтому мы приглашаем всех присоединиться к нам. Заходите на Facebook, на нашу страничку «Миколаев Волонтер Комьюнити». Вот, и там вы найдете очень много информации про эту акцию. Дякуємо нашим ранковим гостям, таким чарівним дівчатам, які створюють справжню допомогу для тих, хто її потребує, для тих, хто своєю посмішкою робить чийсь день дійсно сонячним, яскравим, позитивним. Я нагадую, що сьогодні до нас завітали координаторки Миколаївського волонтерського центру програм Тетяна Тупайло та Ольга Кушнерик. Друзі, давайте разом робити добрі справи, а у цьому нам допоможуть наші ранкові гості.